Якістю води жителі міста Чоп, м'яко кажучи, не задоволені, адже воду постачає з річки Латуриця водогін залізниці, збудований понад століття тому. Це нею не можна. Та ви що, тільки для таких, ну, для туалету злити і все, більш нічого. Та ви що, яке пити, де їсти, варити, та ви що. Грязно, звісно. Ужасно. Давно? Скільки ви живете років тут? Чи така проблема? О, така проблема досить давно, досить давно. А коли дощі йдуть, то взагалі. Невиносимо, невиносимо. Дуже погано. Чорна, грязна, вонюча. Дитину ні в чому купати. Купляємо, набираємо, да. Все життя живу тут і все, завжди така вода. Завжди. Дуже погана вода, неякісна. Дуже багато раз міська рада зверталася до надавача послуг по водопостачанню, але віз і нині там. Ну, надіємося, що збудуємо наш водогін, і буде він уже наш, комунальний, нашої громади. Нова водопровідна мережа протяжністю 4,5 кілометри вже прокладена містом. Проектно-кошторисна документація на будівництво водозабору виготовлена ще у 2016 році, проте завершити його досі не вдавалося. Фінансування з Державного фонду регіонального розвитку припинилося, і на останню стадію закупівлю обладнання не вистачило 5 мільйонів гривень. Завезення фільтрувального оборудовання, яке знаходиться в Києві, саме його ми чекали майже рік. Чому? Тому що воно було вже зроблено більше року тому, але враховуючи, що в нас не вистачало коштів, а саме бувший Кабінет міністрів обіцяв нам з листопада вже майже рік надати з ДФРівських коштів майже 5 мільйонів завісло. Міський голова каже, звернувся до нового уряду, аби зважили на нагальність завершення будівництва водозабору для ЧОПа і виділили кошти. І ось 60% обладнання завезли. До кінця цього тижня очікують решту. Варто додати, фільтрувальне обладнання німецького виробництва не має аналогів в Україні, адже адаптоване до специфіки регіону, де великий вміст заліза та інших шкідливих речовин у воді. Водозабір сучасний, з підземних свердловин, який буде постачати питною водою містян нашого міста. Зараз ми знаходимося на завершальній стадії виконання всіх запланованих задач. Вартість проєктно-кошторисної документації біля 19 мільйонів гривень. Залишилися останні штрихи – ввести об'єкт в експлуатацію, провести пусконаладочні та випробувальні роботи і вже навесні планують запустити водогін. Крім того, збудували 3 резервуари по 150 кубічних метрів для сховища води на випадок надзвичайних ситуацій. Додатково будуть використовувати і старі водонапірні вежі, аби забезпечити майже 9 тисяч жителів міста питною водою.